Двері завжди будуть відчинені для вирішення усіх питань. Нового очільника міжнародного аеропорту «Ужгород» представили колективу. Виконувачем обов'язків директора комунального підприємства став Олексій Саричев. До слова, військовий офіцер – пілот малої авіації. З досвідом роботи на воєнному аеродромі, чіткою позицією та завданнями. Запустити аеропорт. Аеропорт цей потрібен, це окно в Європу, воздушне, єдине зараз в нашій країні. Зараз не можна, але ми працюємо, щоб нам частково розрішили це. Керівника аеропорту відрекомендував очільник Закарпатської обласної ради. Володимир Чубірко зазначив важливість такого кроку для країни та регіону. На кожний час потрібен людина, яка виконує ту чи іншу місію. Ми знайшли нового керівника, він зараз спробує далі рухати цей поїзд вперед. Його наше завдання – це працюючий аеропорт, який приносить прибутки обласному бюджету. 30 мільйонів передбачено в бюджеті наступного року, там це лише утримання аеропорту, але ми робимо все, щоб ця сума була менша і бюджет заощадив кошти. Тому дуже важливо зараз динамічно розвиватися і динамічно робити ремонти, щоб працювала злітно-пускова смуга, щоб все рухалося. Це насправді дуже важливо. І люди зрозуміли, що аеропорта є власник, а власник хоче, щоб аеропорт працював. І це саме головне, тому що якщо попередньо ми півроку тому назад зустрічалися, було багато криків, питання, на які не було відповіді, то сьогодні, задаючи питання, люди дають пропозицію, як це вирішити. Насправді вони зацікавлені, і це саме головне, що у нас є мотивація. І не лише в нас, як у депутатів обласної ради, не лише в департаменту, а саме в колективу. Обласна рада – власник аеропорта, орган, що здійснює стратегічне і поточне управління ним – обласна військова адміністрація краю. А конкретніше – це прерогатива департаменту інфраструктури. Поки небо над Україною закрите, обслуговують військових, прикордонників та рятувальників. Ми всі маємо одну мету сьогодні – забезпечити умови, адекватні умови роботи аеропорту нашого комунального підприємства обласного з тим, щоб люди, які працюють, і колектив, мали відповідні гідні заробітні плати, і щоб нам було не соромно за те, що ми сьогодні робимо. Маємо певні вже перспективи і маємо вже конкретні кроки. І розпочинаючи від того, два роки тягнеться та світотехніка, яка має запрацювати, ці питання, сьогодні зранку вже була нарада з цього приводу, і заканчуючи з глобальним питанням щодо дозволу до того, щоб було хоча б частково відкрите небо над територією Закарпаття. Говорили і про наболіли. Працівники підняли важливі питання життєдіяльності аеропорту сьогодення. Зокрема, йшлося про матеріально-технічне забезпечення, заробітну плату, врегулювання ситуації з розданими землями на території литовища та інші нагальні проблеми, які треба вирішити, аби як тільки відкриють небо, аеропорт запрацював наповну.